Всім привітулі! Я сьогодні буду вдома, тому що я не йду на танці. У нас, коротше, дуже сонячно, дуже круто, але я не йду, мені болить живіт. Як завжди, коротше, все починає ходити з вівторка. Але знаєте що, я пропускаю рутинку, виходить. Ми тоді в той вівторок вони вчили. Першу частину сьогодні вчать другу частину, а вівторок наступний відпрацьовують. Буду попитаюсь за одне заняття відпрацювати все. Да. Ось ще буду читати. Так що да, не пропускайте. І скоро вже весна, в неділю 1 березня буде дуже багато цікавих новиночок. Так що разом зі мною будьте, добре? Я думаю, це просто супер закінчувати свій день читанням книжечки. І я прочитала майже 90 сторінок. І всім пока-пока.